Влітку збільшилась кількість крадіжок в українських поїздах. Злочинці наживаються переважним чином на пасажирах, які подорожують до Криму та беруть із собою значні суми грошей. У небезпеці закордонні гості, аби втертись їм у довіру та обікрасти, шахраї навіть вчать по кілька мов. Як уберегти своє майно під час подорожей в українських потягах – далі в сюжеті. Можна ударити по ліжаку этому. Як не просипається, якщо просипається, ой, звините, я ошибся. Не просыпается, захожу, поднимаем, ищем, что у них есть. Крадій Володимир розкриває свої професійні секрети. Чоловіка спіймали на гарячому в поїзді. Для нього це буде вже третій срок у в'язниці. По-разному, зря який клієнт. Є $1000, можна 2-3. Ну, буває, да, пару телефонів, щоб просто вернутися назад. У тому, що втрачають речі, каже Володимир, пасажири самі винні, адже не намагаються навіть запобігти крадіжці. Під подушкою. А человек лицом отвернулся сюда, то тут у него он уже торчит. Его даже он не почувствует колыхание поезда. Оставляют ценные вещи на, будь то плацкарт или купе, на столике. Снимают золото, ложат ноутбуки, без присмотра оставляют. Найбільший улов крадіїв у поїздах, які прямують із різних областей до Криму та за кордон. В середньому за один раз злочинець розживається у них на суму від $1000 і більше. Останнього вора ми взяли, зараз як би його ще не усудили, 24 тисячі гривень. Це на таку суму, деньгами, там, євро, долари, гривні, ноутбук. Ділянки залізниці поділені між різними злочинцями. Ті, хто відбув строки за ґратами, повертаються на нагріте місце. Правоохоронці кожного знають і не спускають із них очей. Більшість із цих осіб – небезпечні та добре відомі в кримінальному світі крадії, що працюють в поїздах. Ось ця книжечка, складена правоохоронцями, запорука того, що у вас збільшаться шанси врятувати ваші речі від загребущих рук злочинців. Однак крадії теж не гають часу. За останні 10 років вони значно удосконалили невправність та розширили знання. Все, аби професійно виконувати свою роботу. Був у нас такий один поїздний вор, він дуже грамотний, займав олімпіади по хімії, фізиці, знає кілька язиків, 3 і більше. Тобто він пам'ятає телефонну книгу свою і телефонну книгу телефона, який він украв наизусть. З початку року правоохоронці виявили 101 факт роботи таких професіоналів. У половині справ вже закінчено досудове слідство, із них 29 направлені до суду. До 5 років, якщо це купе закрите, якщо купе, туди проникає, відкриває там своїм ключом. У літній період на маршрутах цілодобово патрулюють наряди правоохоронців. Таким чином робота крадіїв дещо ускладнюється. Проте міліціонери закликають пасажирів бути пильними та повідомляти про найменші підозрілі факти. Олександр Тушченко, Олександр Дубина, новини 11.